коронавірус крокує планетою, даючи людству змогу у легкій формі пережити ще одну пандемію, а заодно освіжити ті емоції, що оволодівали представниками попередніх поколінь у подібні часи, оживити страх, паніку, маніакальну недовіру до ближнього. До жовтневого перевороту епідемії час від часу накривали Київ. Траплялися й такі, що викошували половину міста. І про них варто згадати окремо. Вітаємо вас у київських історіях. Те, що епідемії мають здатність повторюватися, люди помітили давно. Не було вже секретом і те, що різні люди переносять хворобу по-різному. Хтось легше, хтось складніше. Тож ще у середні віки зародилася ідея спровокувати плин хвороби саме у легкій формі. Щоправда, Києва цей почин сягнув ще не скоро. Прививка от оспи, которая очень эффективна, сделаешь один раз в жизни сделаешь прививку, и больше оспа тебе не страшна. Так вот, по некоторым сведениям, прививка от оспы была известна в Индии и в Китае еще в X веке, больше 1000 лет назад. Втім, однією лишень віспою не обмежувався перелік напастей, які тероризували людство. Найстрашнішою карою довгий час вважалася чума. Наприклад, у середині 14 століття пандемія цієї хвороби винищила близько 60% європейського населення. Нерідко ця епідемія гостювала і в Києві. Большая епідемія чуми, морової язви, як тоді говорили, 1770-71 годів. В Киеве хорошо описано, остались подробные письменные описания. И вот эта эпидемия, видимо, пришла к нам из Турции. Коли ситуація виходить з-під контролю, люди ладні вірити будь-кому, хто здатний пообіцяти чудесне зцілення. У 18 столітті не було ще ні Кашпіровського з чумаком, ні умовної Марії Деві Христос. Кандидатом на роль Месії виявився простий турецький солдат. Один полонений турок, що перебував тоді в Києві, запропонував такий, так би мовити, рецепт. Написати на аркушках пергаменту молитву до Аллаха і вивісити її на найпомітніших будівлях Києва. Він написав кілька записок, приблизно наступного содержання. Великий Магомед, ну, турки то магометані, мусульмані, на сей раз помилуй ти християн і спаси їх від морової язви, чуми, ради ізбавлення нашого із плену. На превеликий жаль, це призвело не до спаду, а тільки до більшого поширення епідемії, бо на тих місцях молилися, бо читали замовляння забобонні люди, відповідно виникали скупчення людей, і епідемія тільки дужчала. Траплялися випадки, коли людина, благополучно перечекавши спалах епідемії, вже після її спаду підхоплювала десь заразу, і напасть розгоралася з новою силою. У тамтешній карантинний будинок потрапив солдат, дружина якого померла від чуми. Солдат, однак, щасливо перебув карантин і повернувся додому. І треба ж було трапитись такому випадку, що він поліз на горище шукати гаманець із грошима, який залишився від покійної дружини. Виявилось, що матерія, з якого і був пошитий той гаманець, була зараженою. Солдат, благополучно перебувши карантин, підхопив чуму і помер через кілька днів. Небезпеку становили не лише ще живі хворі. Джерелом зараження ставали померлі, їх одяг та особисті речі, їх помешкання. Тому тіла жертв епідемій завжди утилізували в особливий спосіб. Під час пандемії померлих від чуми та інфекційних захворювань не ховали на звичайних цвинтарях. Для них існував особливий чумний на горі Щекавиця. Коли ж вже ставало зовсім скрутно, трупи просто спалювали. Спалення тіл, на жаль чи на щастя, не було в Києві такою вже поширеною практикою. А от чумні цвинтарі навіть через десятки років продовжували являти собою небезпеку. Здебільшого ці чумні кладовища розташовувались по берегах Дніпра у малозаселених районах. Однак перша ліпша повінь розмивала такі кладовища і виникало нове вогнище епідемії. Такі випадки в історії Києва фіксувались не раз. В 1891 році
Санитарная комиссия обследовала состояние кладбищ и обратила внимание, что Иорданское и Богославское кладбища в районе нынешней Куреневки были в плохом состоянии. В местности, где они располагались, было много воды, которая размывала кладбище и даже вымывала інфекцію із могил, розносила таким образом інфекцію. Масштабне щастя багатократно збільшували самі люди. Нікуди не поділася антисанітарія, а недбале ставлення людей до елементарних правил безпеки провокувало повторні спалахи захворювань. В кінці 1880-х років заметили, що извозчики возять гроби з умершими, а потім згрузив гроб і на тих же дрожках повез хліб, їду, или чего-нибудь такое, чего люди касаются. Это было распространением болезней. Предприняли меры, чтобы гробы возили только на специальных дрожках, повозках, на которых больше ничего бы и не возили. Кому війна, а кому рідна мати. Те саме можна сказати і про епідемії. Одні задихаються без апарату ШВЛ, інші за десятки гривень продають копійчані маски. Тоннами експортують їх за кордон. Утім, бізнес на людському нещасті зовсім не є чимось новим. Ним займалися і в середні віки, і в античні часи. Так само, на превеликий жаль, епідемії часто спалахували через те, що спритні ділки після масового спалення трупів чумних хворих нелегально розпродавали одежу, яка залишалась після них. І масовий продаж такої одежі теж викликав нові спалахи чуми. 20-те століття стало часом основних перемог людства над головними масовими захворюваннями. Чума, віспа, холера давно вже стали історією. А з епідеміями грипу людство стикалося і вправлялося завжди. Мало впоратися і на початку 20-го століття, але от якось не впоралося. Наприкінці Першої світової війни Європа була спустошеною, люди виснаженими, імунітет ослабленим. Наскільки ослабленим, що не міг боротися з хворобою, яка за півтора роки викосила людей більше, ніж Перша та Друга світові війни разом узяті. Для згубної пандемії війна виявилася як ніколи сприятливим середовищем. У той час багато людей помирало від голоду, поранень, інших хвороб. На причини смерті ніхто не зважав. Більше того, сам факт епідемії свідомо чи несвідомо довгий час ігнорувався. 18-й год, мирова війна, везде воєнна цензура, і більшість стран скривала масштаби цієї самої епідемії, щоб, значить, не було паніки. Іспанія не воювала в мирову війну, вона була нейтральною країною. І тому в Іспанії чесно розказали, що відбувається, що воно таке. Саме завдяки цьому пандемія увійшла до історії під найменуванням «іспанський грип» або «іспанка». Кількість жертв її могла стати меншою в десятки разів, якби у сплюндрованих війною європейських держав доходили руки до її лікування. За різними даними, загинуло від 50 до 100 мільйонів людей на всій планеті, звичайно. А він був такий згубний, тому що збудник, який його викликав, H1N1, він був на той час новий для людства. Тобто жоден з людей не мав імунітету до цього збудника. Не було змоги надавати необхідну медичну допомогу. Не було можливості навіть сумлінно підрахувати число жертв. Розбіжності у цифрах виявилися безпрецедентно великими. Жертвами пандемії стало чимало визначних людей. Зокрема, в Одесі від іспанки померла Віра Холодна, знаменита на той час українська акторка німого кіно. При тому, що у роках 1918-20 іспанський грип був далеко не основною проблемою. Київ по тим чи іншим причинам пострадав від іспанського грипу не так сильно, як, скажімо так, остальной мир в середньому. В Києві в це время більшою проблемою був не іспанський грип, а тиф.
Была испанка, есть известные жертвы, люди, которые от нее умерли, но не в такой мере. Испанский грипп став наймасовішим, але й, очевидно, останнім до цього дня апокаліптичним проявом природи стосовно людини. Втім, у значно менших масштабах епідемії спалахували і за царату, і у радянський час. У Радянському Союзі не тонули кораблі, не падали літаки, не вибухали атомні станції. Приховувався навіть факт землетрусів. Що ж тоді говорити про епідемії? Але вони були, адже віруси і бактерії погано зналися на перевагах розвинутого соціалізму.